Одразу два медійні скандали сталися останніми днями. Журналіст-розслідувач видання «Наші гроші» Юрій Ніколов заявив, його квартиру намагалися прорватися люди у формі. Вони налякали його матір та сусідів. Ніколов запевнив, вже дав показання у поліції, після чого було відкрито кримінальне провадження. Ну, а тим часом одразу два комітети Верховної Ради звернулися до правоохоронців щодо ситуації навколо журналістів в редакції «Бігус.Інфо». Подробиці цієї історії у матеріалі Олени Логінової. Все почалося з цього відео, на якому члени команди «Бігус.Інфо» нібито вживають наркотичні речовини під час корпоративу у заміських будиночках. Відео та аудіозаписи оприлюднив медіаресурс під назвою «Народна правда». У ролику розмістили також аудіофрагменти, де співробітники «Бігусу» нібито домовляються про вживання наркотичних речовин. Кого взяв? Дядько, ну в мене вже немає, я сам ще буду заказувати. Ця публікація викликала неабиякий резонанс у медійників і суспільстві. На скандал миттєво відреагував сам засновник проєкту «Бігус.Інфо» Денис Бігус. Він пообіцяв провести кадрові чистки в своїй команді, але при цьому зауважив, що такі відеозйомки і їхній злив – неприпустиме втручання в особисте життя медійників, і назвав такі дії тиском та умисним переслідуванням. Коротке опитування учасників того відосу показало, що та частина, в якій прослушка телефонів, рвано змонтована з декількох епізодів, між якими місяці. Тобто маємо підстави стверджувати, що вже тривалий період за членами команди тупо слідкують. Вперто, системно і дорого. Це не виглядає як спонтанна акція помсти за якийсь конкретний матеріал. Це системне, тривале слідкування і переслідування для дискредитації роботи команди. А вже сьогодні ми спілкуємося із заступницею головного редактора проєкту розслідувань «Бігус.Інфо» Алісою Юрченко. Вона каже, таке приховане спостереження стало для їхньої команди шоком. Зараз вони повністю реконструюють події тих днів, опитують всіх співробітників. Таку ситуацію називають цілеспрямованою акцією проти їхньої команди. Наша позиція полягає в тому, що ми звільнили кількох членів команди, про які дізналися цікаві новини з того відео, яке ми всі побачили. Разом з тим, ми однозначно розуміємо, що це була величезна, грандіозна спецоперація з прослуховування і відеоспостереження за всією командою «Бігус.Інфо». Безумовно, втручання і в приватне життя, і в професійне життя, тому що мета була відшукати якийсь компромат саме на журналістів. Ми в цьому не сумніваємося. Аліса каже, команда «Бігус.Інфо» подала заяви до правоохоронних органів. Ми їх продовжимо подавати, тому що порушено право на приватне життя всіх членів команди. Ми пишемо багато заяв. Зараз відкрила національна поліція за однією заяв своє кримінальне провадження. Ми також будемо звертатися до Служби безпеки, яка за власною ініціативою відкрила провадження. Будемо звертатися, щоб вони там нас визнали потерпілими. Про неприпустимість переслідування журналістів заявили одразу в двох комітетах Верховної Ради – з питань свободи слова та з питань гуманітарної політики. Вони також звернулись до правоохоронців. Конституція гарантує громадянам України не втручання в приватний простір і в приватне життя. Крім того, журналісти мають додаткові механізми захисту їхньої професійної діяльності, які звернулися до всіх правоохоронців. Служби безпеки, Офісу Генерального прокурора, Нацполу з проханням повідомити, на якому етапі зараз розслідування чи відкриті кримінальні провадження, власне, по яких статтях. Служба безпеки України відзвітувала про відкриття кримінального провадження за фактом незаконного використання спеціальних технічних засобів отримання інформації. Служба безпеки України розслідує обставини незаконного прослуховування та відеозйомки представників проєкту «Бігус.Інфо». На переконання СБУ, прозора і безперешкодна робота незалежних і фахових ЗМІ є важливою умовою розвитку України як демократичної держави. Подібним фактам стеження слід дати правову оцінку, незалежно від того, були чи ні в матеріалах прихованої зйомки оприлюднені факти можливого порушення закону, які стосуються обігу наркотичних речовин. А вчора у вечірньому зверненні ситуацію прокоментував президент України Володимир Зеленський. Наголосив на неприпустимості переслідування журналістів.
Окремо щодо ситуації з нашими журналістами, зокрема фактом стеження за журналістами, Служба безпеки України розпочала розслідування і з'ясує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий. І вже сьогодні по обіді стало відомо, що Київська обласна прокуратура відкрила провадження після подачі заяви про збір та поширення конфіденційної інформації. Олена Логінова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».